Вітаю вас, це тема Дня Крим, в студії Георгій Спасококоцький. В суботу, 7 листопада, на КПВВ «Каланчак» Служба безпеки України затримала громадянина України, якого підозрюють у державній зраді. Ним виявився Микола Федорян, колишній працівник МВС України, який з 2011 року працював в структурах компанії «Чорноморнафтогаз». За версією слідства, Федорян систематично надавав допомогу окупаційним силовикам при проведенні обшуків і затримань громадян у так званих справах Хізбут Тахрір. Затриманому повідомлено про підозру, йому загрожує позбавлення волі на строк від 12 до 15 років. 19 листопада міський суд Херсона обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави у розмірі 1 мільйон 600 тисяч гривень. Про покарання за державну зраду більш докладно будемо говорити сьогодні. З нами на зв'язку голова Меджлісу кримськотатарського народу Рифат Чубаров. Вітаю вас. Добрий день. Питання таке, що насправді вироків суду по 111 статті «Державна зрада» не так вже багато. Якщо згадати, до 2014 року, там взагалі Росія була партнер, друг і так далі, і працювати там на якісь спецслужби Росії не сильно це якось засуджувалось, принаймні вироків до 2014 року за шпигунство на користь Росії, наприклад, не було. Після 2014-го ситуація змінилася, але все одно цих вироків не дуже багато. Які ваші прогнози з цим кейсом? Чи буде доведена справа, до суду вона, вже суд розглянув обрання запобіжного заходу, але головне питання, яким буде вирок суду і чи буде ця людина сидіти? Зрозуміло, що тут дуже багато залежатиме від слідства. Наскільки я можу, наскільки я знаю зараз, йому висунути ці підозри щодо державної зради. Ці підозри, вони ґрунтуються на тих фактах, які були виявлені при бесіді з ним, коли він проходив адміністративний кордон, що між Херсонською областю і тимчасово окупованим Кримом. І з'ясувалося, що і в цьому є підтвердження, що Федорян, будучи посадовою особою підприємства «Чорноморнафтогаз», він виділяв транспорт на замовлення ФСБ. І цей транспорт використовувався співробітниками ФСБ в спеціальних їхніх операціях, які в себе включали обшуки домів кримських татар, утримання, їх перевезення. Отже, він є посібником в злочинах, які спрямовані проти прав людини, безпосередньо проти прав людини. І тут я дуже сподіваюся, що слідство зможе в повній мірі це довести. А дивіться, тут така цікавий нюанс. Його затримали при спробі виїзду з території підконтрольної Україні в окупований Крим. І адвокат Федоряна при обранні запобіжного заходу каже, що він їздив спокійно і туди, і сюди, і відповідно не відчував за собою ніякої провини. Тобто людина весь цей час спокійно перетинала адмінмежу, працюючи там, якщо версія слідства підтвердиться, що він працював з ФСБ, і спокійно їздив на підконтрольну Україні територію і назад. Можливо, у вас є якась інформація, чому він так вільно почувався? Дивіться, адвокат має знати про те, що це об'єктивно може бути так, що людина скоїла якийсь злочин, або продовжує його скоювати, але про це невідомо правоохоронним органам, і тому він, скажімо так, на свободі. Так само сталося і з Федоряном. Те, що він декілька разів в'їжджав і виїжджав з материкової України, і, мовляв, це свідчить про його невинуватість, це абсолютно не так, бо правоохоронні органи про його дії просто не знали, а це зараз з'ясувалося.
Але тут є ще один інший момент – це щодо нашої правоохоронної системи і спеціальних наших служб. Якщо так взяти по окремості прокуратуру Автономної Республіки Крим чи взагалі прокуратуру, СБУ, спецслужби інші, то вони працюють, вони намагаються виконувати свої зобов'язання. Але немає таких, знаєте, сквозних, сконцентрованих баз, які би надавали можливість виловлювати ці ситуації, коли люди скоїли злочин. Наскільки я розуміюся, ви можете запросити інших гостей, вони більше, можливо, тут знають. Наскільки я розуміюся, немає єдиної бази по тих людях в Криму, які, ну, скажімо, здійснюють співпрацю з спецслужбами окупаційної влади російської. Немає концентрованої бази, якою би могли в однаковій мірі користуватися прикордонники, інші служби. І це просто має наштовхнути створення таких баз. Ну, дивіться, тут ситуація яка? От сьогодні прокуратура Автономної Республіки Крим оголосила підозру 3 учасникам так званої самооборони Криму, які в 2014 році зі зброєю в руках стояли на блокпостах і так далі. І в базу, якусь базу, да, якою можуть користуватись правоохоронці, можуть потрапляти люди, якщо їм оголошено підозру, якщо вони знаходяться в розшуку, да, а він в розшуку не був, тому, власне, він і не міг потрапити ні до яких офіційних баз. Да? От є сайт «Миротворець». Це неофіційна база. Їм користуються, звичайно, ну так, для загального розвитку, да, різні служби України. Тим не менш, це неофіційна база. Очевидно, по очевидним причинам. Тому що... Я не є фахівцем в цих сферах, але я просто можу, як от, людина, здогадуватися про те, що все одно у результаті тих чи інших процедурних дій, які проводяться різними правоохоронними службами України, накопичується певна інформація, і якщо не вистачає правових норм, тобто якщо не вистачає законів для того, щоб легально цю інформацію зберігати, обробляти, використовувати, то тоді правоохоронні органи мають виступити з ініціативами і треба терміново таку базу створити. Я впевнений в тому, що коли наші служби і правоохоронні в першу чергу працюють з тими чи іншими виявленими вже такими злочинами і беруть покази, докази збирають, то збирається, вже, я думаю, що достатньо масштабна така, не доказова база, але фактологічна база. І в тому числі по людях. Але треба мати право цю інформацію, ці бази даних використовувати легально. Це є проблемою. Ну, в такому вигляді якраз я не роблю рекламу сайту «Миротворець», як неофіційна база, є така, да? Дивіться, я тут хотів би сказати, це, до речі, це абсолютно правда. От на тлі того, що немає інших легально встановлених таких баз, саме база «Миротворця» є такою базою, майже єдиною, якою використовують всі, в тому числі і прикордонники, і інші наші служби. Вони не спираються на неї, але ця база є маркером. І тому дуже цю базу намагаються скомпрометувати за кордоном і в першу чергу в Росії. Бо наявність цієї бази – це в них, як кажуть, серпом по шиї. Да, серпом по шиї, прекрасно сказано. До 2011 року Федорян працював в Криму, був міліціонером і очолював відділ громадської безпеки. Я думаю, що ви стикались, ймовірно, з ним, щось більше про нього знаєте, тому що громадська безпека і Крим, ми пам'ятаємо, були у кримських татар проблеми з земельними ділянками, за допомогою
допомогою місцевої міліції їх витісняли з земельних ділянок. Ну, якраз управління громадської безпеки, це і була справа цього Федоряна. Що ви можете про нього сказати? Які інсайди є? Ну, дивіться, я вчора у себе на Фейсбуці достатньо жорстко так написав, сказав, що мерзотник, який створив собі кар'єру професійно на тлі протистояння з кримськими татарами, які поверталися на свою землю, він таким же і залишився, коли вже прийшли окупанти на нашу землю. Правда, він же не змінився. Так, він звільнився з лав української міліції, здається, десь в 2011 році. Так, в 2011 році, тобто задовго до того, як сталася окупація, він одразу влаштувався на Чорноморнафтогазі і продовжував там працювати, коли прийшли російські окупанти. Але сутність людини, вона залишилась тією ж самою, яка була. Все те, що було до окупації, зараз немає жодного такого правових наслідків для його зараз ситуації, і тому це просто для того, щоб зрозуміти, які в нього були внутрішні цінності в лапках. Я можу розказати буквально 2 випадки, коли я з ним безпосередньо фізично стикався. Це 2007 рік, коли ОМОН Кримський розганяв протестантів, була акція протесту людей, які живуть, в тому числі там було багато кримських татар, і цією акцією керував сам Федорян. Так сталося, що один із молодих людей так себе необережно повів, і він зачепив його фуражку, вона покотилася, і потім дуже довго ця фуражка фігурувала, що нібито на нього був створений напад. Але найбрутальний випадок стався 22 лютого 2009 року, коли ввечері в селищі Мирне Симферопольського району ОМОН здійснив атаку, напад на дім кримського татарина ввечері, коли сім'я сиділа в залі, і діти, і старші люди, і тут вирвані двері і кинута протишумова граната. Хазяїн дому Хаїров Мустафа, він встиг зреагувати, доросла людина, він кинувся на ту гранату, щоб її викинути з воротного, відкрити двері, але не встиг. І вона в нього вибухнула в руках, і в нього відірвала руку, повністю кість. Це був дуже такий резонансний випадок. І ми тоді намагалися, щоб саме Федорян, який керував цим ОМОНом і цією сферою громадської безпеки, щоб його було звільнено. Але покарали тих, хто за приказом прийшов туди. Але начальників, які дали ці прикази, не провіривши всю інформацію, вони потім виправдовувалися, що, мовляв, до них поступила інформація, що в тому домі схоронилися злочинці, а кинули гранату в сім'ю. Але це було 22 лютого. 22 люте – це напередодні 23 лютого, коли вже багато людей в цій сфері починали пиячити, оскільки вони відмічали День радянської армії. Ну, немає значення з точки зору 111 статті Держзрада, чи в 2011 році він пішов з МВС, чи був він в погонах з 2014 року, чи ні, тому що, процитую цю статтю, державна зрада, тобто діяння умисно вчинене громадянином України на шкоду суверенітету, територіальній цілісності та недоторканності, обороноздатності, державній економічній чи інформаційній безпеці, перехід на бік ворога в умовах воєнного стану або в період збройного конфлікту, шпигунство, надання іноземній державі, іноземній організації або їх представникам допомоги в проведенні підривної діяльності проти України, карається позбавленням, ну і так далі. Тобто немає значення, чи носив він погони, чи ні. В принципі, ця стаття може бути йому інкримінована. Ну, побачимо, як буде працювати слідство, власне, суд. Ну, а що суд? Суд обрав запобіжний захід, тобто він має можливість до суда не знаходитись в слідчому ізоляторі, заплативши 1 мільйон 600 тисяч гривень. Ми поцікавились в
прокуратури Автономної Республіки Крим, наскільки вони задоволені таким рішенням суду щодо такого запобіжного заходу. Будь ласка, пряму мову. Слідчі у клопотанні, погодженому прокурором, просили 10 мільйонів. Але слід зазначити, що згідно Кримінально-процесуального кодексу, частина 5, там визначено розмір застави у особливо тяжких злочинах до 300 прожиткових мінімумів доходів громадян. Тобто це, на скидку десь 660-700 тисяч. Ми, звичайно ж, зауважували, що це дуже малий розмір і він не здатний забезпечити цілі та задачі кримінального провадження і просили 10 мільйонів. Суд, слід зауважити, теж дав залог більше, ніж зазначений відповідною нормою Кримінально-процесуального кодексу, але менше, ніж ми вимагали. Тут знов-таки слід зазначити, що суд має ж виходити також не тільки з матеріалів кримінального провадження, але має керуватися ще й матеріальним становищем підозрюваного, оскільки є там певні практики Європейського суду, у тому числі з питань встановлення застави. Крім практики Європейського суду, є ще декілька нюансів. Попередній керівник прокуратури Автономної Республіки Крим Гендуз Мамедов пропонував закріпити в Кримінальному кодексі статтю, що люди, які підозрюються в державній зраді, не можуть виходити під заставу. Тим не менш, минулого року, у 2019 році, Конституційний суд України визнав безальтернативне утримання таких підозрюваних в злочинах проти держави під вартою незаконним, неконституційним. Відповідно, має право суд тепер ухвалювати такі рішення, випускати під заставу тих, кого підозрюють в державній зраді або шпигунстві. Власне, це такі непоодинокі випадки. Рифат Ага, ваша оцінка такого рішення? Це правильно, ви абсолютно тут вірно розставили всі акценти. Дійсно, суд може завжди, суд буде говорити, що він виконує норму існуючу, і є дійсно рішення Конституційного суду. Але це якраз той випадок, коли, знаєте, закон і справедливість, вони абсолютно на протилежних кінцях, і між ними дуже велика розстань. Можна сказати про те, що за законом зараз, якщо знайде Федорян чи його адвокати, близькі до нього люди гроші, він може вийти, йому буде змінена запобіжна міра, за ним, це може привести до того, що він може зникнути з контролю правоохоронних органів України. Так у нас вже було в нещодавній нашій історії із капітаном рибацького судна, і з міністром якимсь там охорони здоров'я. А справедливість мала би бути в тому, що в Криму є сотні людей, які незаконно ув'язнені на 17, 20, 13 років. Є сотні родин, де залишаються малолітні діти, такі як Федорян, допомагають російським окупантам дискримінувати, переслідувати цих людей. І такі як Федорян можуть вільно переміщуватися, в тому числі по Україні, зустрічатися зі своїми друзями, рідними. А тисячі людей, я без перебільшення, тисячі людей, які були вимушені покинути Крим, сотні людей, які сидять у російських в'язницях, вони абсолютно обмежені в своїх правах. І оце є несправедливість. І тому український закон має наближуватися до справедливості. І знову ж таки ми поцікавились прокуратури Автономної Республіки Крим, як вони вважають, якщо Федорян вийде під заставу, чи може він таким чи іншим чином, незважаючи на те, що в нього забрали паспорт, все-таки виїхати з України? Пряма мова. Законним шляхом він потрапити до тимчасово окупованої території до кінця слідства суду та винесення вироку не може, оскільки там
ухвалою суду на нього покладені обов'язки, по-перше, не відвідувати тимчасово окуповану територію, тобто відповідні відомості будуть внесені в обліки Державної прикордонної служби. По-друге, він має здати всі документи громадянина України, які дають право виїзду за кордон. Тобто законним способом виїхати за кордон він не зможе. І покинути, і виїхати на тимчасово окуповану територію також. Ну, тут хочу нагадати подібні кейси. Наприклад, 5 жовтня з СІЗО під заставу розміром 529 тисяч гривень вийшла Тетяна Кузьміч, яку СБУ підозрює в державній зраді та організації агентурної мережі ФСБ. Кузьміч – викладачка Херсонської академії непреривної освіти і голова проросійської громадської організації «Руська національна громада Русіч». За інформацією, гроші внесені представниками політичної партії «Опозиційний блок». Тетяну Кузьміч з псевдонімом Цвітаєва арештували в серпні. За даними контррозвідки СБУ, вона з 15-го року збирала для російських спецслужб дані щодо військових об'єктів Херсонського гарнізону. Ну і просувала за російські гроші ідеї так званого «русского міра» в Україні. Рифат Ага, ну, що тут можна сказати? Тут хочеться згадати двох фігурантів справи Шеремета, яких звинувачують в його вбивстві. Ну, якихось поки що переконливих доказів слідство так і не надало, крім тієї прес-конференції, в якій взяв участь міністр внутрішніх справ і президент України. Тим не менш, без застави вони продовжують знаходитись за ґратами. Ну, облишимо це питання. Чи може Федорян поповнити, наприклад, обмінний фонд з Росією із проросійськими сепаратистами? У нас йде такий обмін наших громадян на або росіян, або тих українців, які стали проросійськими сепаратистами. Чи може Федорян поповнити цей обмінний фонд, тому що є специфіка, є люди, які утримуються в ОРДЛО, а є ті, які затримані в окупованому Криму, і це окремий кейс? Це все залежатиме від того, наскільки він є цінним для російської окупаційної влади, російських окупаційної влади в Криму, для російських спецслужб. Ми знаємо тепер точно, що він виконував їх завдання, він забезпечував їх ресурсами, можливостями, щоб вони переслідували громадян України. Але наскільки він для них є цінним таким, це від цього залежить. Або які є на нього плани на майбутнє з точки зору діяльності спецслужб Росії. Бо ніхто не може виключити те, що вони можуть включити його в список для обміну, щоб потім, скажімо так, використовувати його для більш серйозних таких доручень і наказів. Отже, він може бути включений в список для обміну, і це є дуже, знаєте, великою несправедливістю. Бо я вибачаюсь, я іноді буваю емоційним, але я, на відміну від Федоряна, який, як мені сказали, приїхав до своєї мами, яка живе в Києві, і я нічого не можу мати проти його мами, бо розумію, що це дуже похилого віку жінка, вона хоче побачити свого сина, але ми, всі тисячі людей, ми ж не можемо поїхати до Криму, і також я не можу побачити вже 7-й рік свою маму. І тому будь-яку гідоту, яка з'являється і тут на материку і попадає закономірно до наших спецслужб, розглядати їх лише як обмінний такий фонд, в мене просто на це немає дуже великої приязні. Я вважаю, що це є абсолютно неправильно. Дякую, Рифат Ага. На жаль, наш ефір закінчується. Давайте
Федоряна поміняємо на заручників кримських татар, я скажу так, давайте поміняємо. Дякую, Рефат Ага. Це була програма «Тема дня Крим». Підписуйтесь на нашу сторінку в Фейсбуці, щоб бути в курсі подій, які відбуваються на окупованому півострові і не лише. На все добре.